На третьому році пандемії коронавірусу і масової світової вакцинації все одно залишаються люди, які не вірять у щеплення. Одні називають його недієвим, інші переконані, вакцина від ковіду спровокує не лише фізичні, а й психічні проблеми. Немало таких людей і на Прикарпатті, тож аби популяризувати ідею вакцинації і як наслідок набагато легшого перебігу недуги, медики Івано-Франківщини зібралися на спеціальну зустріч. Бо коронавірус, на жаль, не зник з нашого життя. А з початком похолодання набирає обертів. Хворіють як дорослі, так і діти. Тобто тут вже ні віковий сенс, ні приналежність статева, скажімо так, не грає роль абсолютно. Але при тому всьому у нас сьогодні більше хворіє жінок, а летальність вища сьогодні серед чоловіків. Є надто пізні звернення. Чоловіки, як по своїй природі, скажімо так, в якійсь мірі ігнорують тими симптоми, які сьогодні мають, є такі запущені форми, і тоді вже звертаються, коли вже, скажімо так, в лапках припече. Найстрашніше відзначають медики, що хворіють діти. Особливо зросла кількість інфікованих з початком навчального року. Тож для них, як і для дорослих, вакцинація необхідна. Її, до речі, можна робити з 5 років. І, на щастя, чимало батьків, турбуючись про здоров'я малюків, ведуть їх в центри щеплень. Минулий тиждень то провакциновано там 30 дітей за тиждень, за цих 2 дні вже 15. Тобто все рівно батьки десь так само, бачачи те, що хворіють діти, почали вакцинувати і своїх дітей. Стосовно, наприклад, можу сказати по своїх дітях, то мої діти отримали вакцинацію в повному об'ємі. Що для цього потрібно? Дуже просто. Батьки, свідоцтво про народження дитини, дозвіл батьків, бо там така форма спеціальна заповняється, ну і, звичайно, обов'язково собою мати календар щеплень. Проводять роз'яснювальну роботу щодо необхідності вакцинації і серед вразливих груп населення. Безхатьки, колишні ув'язнення, наркозалежні чи неблагополучні сім'ї. Всіх їх намагаються щепити, аби обірвати ланцюг заражень. Ми збирали саме списки, так, людей, що вживають наркотики, і ми прямо групами їх водили на вакцинацію, тому що вони кожен по-різному, вони не хочуть, не мають часу. Ми разом зробили такий крок і провакцинували досить таки багато людей. Медики нагадують, вакцинація рятує життя. Ольга Смага, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.